голову кидает, блин, уже все размотает. Так, что это? Хорошо, бабы. А я вот все матч еще у меня есть. Черговий навіс, можливість для удару, але зупиняє гру арбітер. Положення подачі від кутового прапорця, високий м'яч, удар по воротах, але удар не точний. Від низом пас, знову ж таки, невдало. І якщо йшла передача в даному епізоді на Владислава Островського, то вона успіху не приносить. А тут ось такі рефери, судячи з усього, чи ні? Жовта картка за розмови. Владислав Островський пробиватиме 11-метровий і близький Островський, щоб відкрити рахунок у зустрічі. Він це робить, пробиває низом, хоча я вгадав голкіпер напрямок польоту м'яча, але врятувати епізод. Владислав Островський пробиватиме 11-метровий. Бігання по правому флангу, на Рябченка пішов пас, Володимир Рябченко м'яч дістає, але подача в штрафний майданчик дуже висока, хоча проходить ця передача на Пономарьова, той пробиває поруч зі стійкою. Проходить і подальшому атака, м'яч на лівому фланзі, переведення в центр, удар по воротах, вдох пробиває в цьому епізоді. Підбір виграють господарі поля. Незашківський повертає на фланг. Хорош позиція. Удар по воротах, але прямісінько по центру воріт, де і знаходить. Пас на правий фланг від Ларіна. Він проходить. Передача під удар, але немає кому запнути. Ще одне добивання і м'яч у сітці воріт. Але здіймає до гори прапорець лайнсмен. І гол Паскаля не відкидає назад на Островського. Островський назад на Едеуба, той штрафному майданчику, залишається з м'ячем, підключає партнера, скидка під удар, є удар по воротах, але вище. Але далі не пішли футболісти Альянсу, не ризикнули розтягувати лінії, а це в своїй мірі давало зараз шанс чудовий патріоту забивати. Вихід відчай за ці перепасовки Недашківського. Ми вже фактично всі командою перед штрафним майданчиком. Патріоти, Рафаїлов, даруйте не Рафаїлова, Рафаїлкова. Майданчиком. Гайденко грає на правий фланг. Триває наступ. М'яч залишається в штрафному. Удар по воротах. І м'яч опиняється. Такі усі ці воріт. Блужнику вдається проштовхнути цей м'яч. Не встигає зреагувати. Майданчиком. Гайденко грає на правий фланг. Триває наступ. М'яч залишається. Зам'ятний, подача в штрафний майданчик, не вдається забити, чудова нагода. Пономарьов, ну не те, що подає, навіть пробиває в центру поля. Недашківський віддав центр, пас далі від Гайдаєнка. Едеуб пробиває, і підбір, так і виграють футболісти Патріота, але вже в подальшому там офсайд фіксує. Недашківський, дальній удар Недашківського, далеко від цілі, значно вище воріт пробиває центральний захисник. Є перехоплення, розганяється атака Альянса, м'яч у штрафному майданчику, перекриває цей подальший простріл вже вздовж штрафного майданчику голкініх у Альянса, але цим якісно скористатись Богдан Гайданко не зумів. Кидання до штрафного майдану, розіграли стандарт того прапорця, подача чергова, Зам'ятний мав би замикати, закривати і... У нас висока арбітра, подача штрафний, удар є, але удар не сильний. Забирає до рук м'яч. Про
постріл. Непогано все це виглядало і могло би завершуватись дуже красивим. Виникли проблеми. Тарас вийшов переможцем з цієї дуелі. Ще одна навісна. Дуже високий м'яч, дуже непростий, але він опускається на сітку воріт. Катиме йти вперед. Ух, який провал в захисті. Тільки не сказав, що здається без таких от моментів провальних у захисті діяльні. Так от, чи все-таки буде змінювати? Дивимося ще раз повтор, ще раз момент. Ну вже протилежний кут пробиває. І знову ж таки потрібно судячи з усього пори виконати, тому що з канонами і всіма правилами щось може статись і не так. Дивимося ще раз, ще одне виконання. Ну і тут забиває, ну тут же зараховує арбітр, рахунок змінюється таки на 3-0. З третьої спроби вже все чисто було в цьому епізоді. Канонами і всіма правилами щось може статись і не так. Дивимося ще раз, ще одне виконання. Ну і тут відкривається під передачу Тимур, але через нього пас не йде, через центр намагання проти далі, це втрата м'яча, це вихід віч на віч, це удар в стійку, Сергій після рикошету м'яч влучає. Відібрали м'яч господарі поля на власній половині поля і чергова спроба і забігання, і саме на вільного партнера пішла передача, Хоменко. Значно вище воріт летить м'яч, це передача, але тут Чава на підборі, дальній удар з відскоком від газону, але контролює ситуацію, Ярослав Півень забирає м'яч до рук. Збільшити перевагу у рахунку, атака триває, удар, ну і перериве це удар, голкіпер, м'яч. Показує практика, чисельна більшість на боці Альянса, ну тут потрібно забивати, ну навіщо цей удар? І тут у Альянса шанс, ще знову по ногах отримує представник Альянса, удар з гострого кута в сітку зовнішнього боку, м'яч влучає. Вже, ну, одним не вдасться точно щось змінити, ну а єдине, що можна ще нам з вами розраховувати, це взяття воріт. От зараз цілком можливо це побачити, знову стійка воріт, сьогодні вже двічі. Але це нічого гісненько не дає, завершується поєдинок, перемога Патріота. Законком 3-0.